Підземні переходи та паркінги міста у разі необхідності використовуватимуть як бомбосховища. У мерії вважають, що кількість так званих об'єктів подвійного призначення є достатньою для укриття усіх городян. Серед таких захисних споруд в Одесі нарахували 353, з них лише 85 комунальних. Саме на них на Надумській розраховують. Вартість модернізації одного об'єкта становитиме 1,5 мільйона гривень. По допомогу в переоснащенні за стандартами НАТО мерія вже звернулась до міжнародних партнерів. У взаємодії з рятувальниками, ОСББ та одеськими підприємствами було ухвалено рішення провести обстеження стану захисних споруд усіх форм власності, аби визначити, які з них слід обладнати першочергово. Проект відповідної програми на фінансування заходів національного спротиву лише на перших стадіях підготовки.